Друзі, на стрільбищі ми сьогодні в Броварах, і це армійський грот. Має фулауто, режим. Трошки пізніше покажу. Ну, в цілому, цивільні ви бачили, армійський відрізняється тільки тим, що є режим автоматичного вогню. Ну і він важкенький, так само, як і цивільна версія. Трошки більше просто регулювання. Основна відмінність, що дуже легко складається приклад. Це все. І можна стріляти з складеним прикладом. У цивільній версії робити не можна, там стоїть фігня, коротше, в приклад дозволяє стріляти складеним прикладом. Так, прицільні такі самі, як і у цивільній версії. Я щось думав, що відрізняються. Ні, таке все саме. І єдина також відмінність, що є спеціальна деталь в хангварді, в цівці, яка не дозволяє пролюбити солдату цієї пробки регулятора, як він, газблоку, регулятора газового потоку, тобто для переключення. А який тут різьба, не пам'ятаю, чи її тут немає. Намагалися знімати, я точно зараз не пам'ятаю, хтось із знайомих зброярів армійських казав, що дуже важко зняти полум'ягасник на груті. І чи тут різьба, чи просто він напресований сюди на шпильці, я точно не пам'ятаю. У цивільній версії там стандартна різьба, але ж то є цивільна версія. Рукоятку, я так розумію, поміняли з цього. Самі, але то, що комплектна рукоятка, вона йде під демблок стандартна. Теж можна перекидати. Викид гільз зліва направо, відбивач поміняти, переставити личину. Все це я показую у огляді на цивільну версію. А так машинка стандартна. Тобто дуже зручний опорний затримки на спусковій скобі стоїть. Назад рукоятка тут не повертається, тому що коли відведений, зацеп не роз'єднується. Коли рукоятка спереду, просто зараз незручно буде показати, то затвор роз'єднується із рукояткою і під час стрільби рукоятка не рухається. Я думаю, це покажу, коли будемо стріляти. Ремінь встановлений на QD-антабках, тобто швидка заміна антабок. Антабок переставити можна на приклад, на ловер. Ну і на цівці є спереду, знизу, або тут бачите навіть в коротеньку планочку встроєна ця штука. У цивільній версії, здається, ось тут є порт для антабки. Так в середньому все знайомо. Не знаю, мені сказали, можна спробувати розібрати. Давайте спробуємо, можливо, розібрати. До речі, набагато легше розбірка, коли складається приклад. Тобто ми просто кнопкою склали його, і тут є кнопка, яка дозволяє просто відкрити його. Тобто натискаємо кнопку,
засовуємо вниз приклад. І таким чином все розбирається. Не буду зараз повністю розбирати, не на столі, на цьому. Так. Не дуже просто зручно тримати його на руках. Тому якось так. Саме головне спробувати постріляти. О, я навіть бачу, що... А, я ж в окулярах. От, а лівим треба перелаштовуватись мені. В принципі, теж бачу. Єдиний мінус тут, от, хлопці, які користувались, вже кажуть, що трошки незручно, тому що дуже легко перескочити на фулауто. Я сподіваюся, що патронів вистачить, і покажу, спробую стріляти, поклацаю і побачимо, як воно працює. Запобіжник і на фулаут. До речі, теж прикольно, що навіть коли спущений курок, стає на запобіжник. У звичайної арки такого немає, а тут можна це зробити. Ну і звичайно, звести курок, ну, в АР-15 це є, але тоді ставиться запобіжник на місце. Все. Більш тут особливо показувати нічого нема, тому почекаємо, доки звільниться рубіж, і спробуємо трошки понавалювати. Ну що ж, тепер спробуємо постріляти звичайний станаговський магазин. Пан Аватар заглядає на очі. І спробуємо. Thank you.
Ну і зразу не відходячи далеко від каси, вітчизняний виробник, магазин від FireOn. Давно в мене вже лежить, все не було можливості його випробувати. Зараз спробуємо зразу ж на гроті. До речі, а чого не став на затворну затримку? Не зрозуміло. Так стає, а чому після пострілу не стає, не дуже зрозуміло. А, це станок не стає. Цікаво, цікаво. Це ти випадаєш. Тобто FireOn ще й нормально працює в гази. Ну, додаткові тести по ньому будуть, а в принципі по гроту. Ну, машинка цікава, але праві були військові, що доволі важкий затвор і контролювати на чергах і на динамічній стрільбі, тобто на семіауто, трошки. Ну, можна, але треба приловчитись. Просто доволі важкий зразок сам по собі, карабін. І я розумію деяких людей, які назад на Р-15 попереходили. Тому, але чисто спробувати доволі класно. По магазину від FireOn є нюанс. Бачите, подавач трошки закусило. Така от штука вийшла. А нету гранати ще контрольної? Трошки погризло подавач. Ну, ще на Р-15 спробую, бо грот є грот, у нього трошки по-іншому працює, але можливо це сам подавач. Так як камера минулого разу не писала, я думав, що включив, а я не включив, то ще 20 штучок зараз і відстріляємо. І третій тип магазину станах не ставав на затворну затримку, це Махпул генерації 2. Камери виключаються одна за одну. Пробуємо. І Махпул стає на затримку нормально.
але друга генерація. В принципі, все працює.